Мабуть, найтяжче, що може бути, коли помирає твій друг. Найстрашніше, коли ти чуєш не друга, який помирає, і допомогти нічим не можеш. Немає знеболюваних, вони десь там під завалами знаходяться. Оце крає душі більш за все. Мій побратим, Женя, син, був тяжко поранений, були перебиті ноги. Він дуже любив життя, але потрапив в обставини, де вижити виявилось неможливим. І коли він зрозумів, що він ж, в принципі, не жилець, просив мене, щоб я його добив. Але я не мав на це права. Я до останнього надіявся на евакуацію. Цього не сталося, ну і жені не дожив. Це, мабуть, найтяжче, що може бути, коли помирає твій друг. Він такий веселий був, з почуттям гумору надзвичайним. Навіть тоді перед цим нашим заїздом у термінал, розуміючи, що нас чекає. Він своїми жартами компенсував хвилювання. Він зміг підтримати бійців, у яких був перший заїзд туди. У школі, де він учився, йому встановили меморіальну дошку. Я вважаю, що це правильно. Країна має пам'ятати своїх героїв. Бійцю треба знати, що у випадку чого його пам'ять належно вшанують. Треба розуміти, що звичайні люди можуть робити геройські речі. Наче з виду, звичайна собі людина. А виявляється, що надзвичайні ситуації це просто Крим. Після першого вибуху я говорив хлопцям, що загинути в бою за свою землю це честь. Як би це інше не звучало для мирних людей, для воїна це честь. Ті ж російські військові гинуть. Їх прислали сюди. Серед них теж є нормальні люди, у них є сім'ї. Але їх хоронять як не зрозуміло кого.